Друзі, усім привіт! Хочу вам показати свій догляд за волоссям. Оцю масочку я купляла була в Єві. Не пам'ятаю, яка її була ціна. Вона була тоді по знижці. Здається, так вона коштувала 50 гривень, а я її взяла щось за 20. Отака в виді, бачите, кролика. Ця маска мені була сподобалась. Волосся після неї таке, знаєте, зволожене, м'яке, блискуче. Але є один мінус. Її от дуже важко запхати туди, волосся туди всередину. Я мучилась із цієї, сторони, а потім потрібно ще зав'язати. Я поки в'язала, то собі пару волосинок вирвала. Але якщо не рахувати той один мінус, то масочка класна. От її потрібно тримати 20-30 хвилин. І оті капсули я була купляла. Взагалі-то перша сестра їх купила, дали мені на пробу пару штук, і мені дуже вони сподобалися. От після першого використання взагалі зразу видно ефект. Волосся, ну, взагалі таке класне, таке блискуче, таке живе. Звичайно, там в ньому говорять, бо я бачила відгуки, що там тільки один силікон. Я коли купляла ці капсули, продавчиці питалася, вона казала, та, що там є силікон, але в кінці капсули ще є олійка. Але, як моя сестра каже, яка різниця, чи там є силікон, чи нема. Головне, що волосся після тих капсул дуже гарно виглядає. І це реально правда. Ці капсули можна знайти в інтернеті, але в інтернеті, знаєте, потрібно за доставку платити. А я була купляла в новому епіцентрі. Там такий зразу при вході є магазинчик. Але я купляла була дві паночки. Одні в епіцентрі, а в другі в Кінкросі. Знаєте, посередині, хто є зі Львова, то знає, посередині такі магазинчики стоять. Там теж є ті капсули. Оце відео догляд за волоссям я ще взагалі знімала десь за 2 дні до того, як попала в лікарню. Тут в мене ще навіть видно, що око таке кровоточить, має запалення. А я займаюся домашніми справами. Та Марчик спить. Попрала джинси. Запустила ще раз пральну машинку, але там більшості все-таки сіреньке. Зварила гречку. Арсенко захотів. Я вже і сама гречку захотіла, не пам'ятаю, коли останній раз їла. Ну, Арсенко може їсти кожен день або через день. Я не знаю, я б не змогла її кожен день, наприклад, їсти. І нарізала печериці. Зараз буду підливку робити. Мені буде так, здається, що багато грибів, але вони потім капець як зменшиться. Арсенка все без змін. Гречка зі сметаною. А в мене гречка буде от, з тунцем, це з посолею і в томатному соусі. І ще додавала такі листя всякі, салату, як воно там називається. Ось який в мене добра є. Люблю таке, таку траву жувати. Ну, смачно. Так, шкода, що нема вдома помідори гірка. І я би салат зробила. Так. Я їсти, усім смачного. Хто їсть? Привезла Арсенка в садочок. А так на вулиці тепло, добре. Пташки співають. Зелі клас.
здається, що я розівчилась говорити за тих майже 2 тижні, що я пропала з YouTube-каналу. Взагалі, можна сказати, слова докупи не можу вставити. Нічого, привикну. Що хотіла розповісти, куди я пропала? Ну, ви знали, я вам була писала, в мене були проблеми зі здоров'ям. Взагалі-то все почалося з ока, так як я була розповідала. Почну все спочатку. Пам'ятаю, це був четвер. Мені стало погано, мене почало, знаєте, дуже сильно око боліти. Я пішла була до лікарки, вона мені була, виписала там краплі, це все. І мені в суботу зранку через 2 дні стало ще гірше, в мене пішов крововилив. Перший пішов зверху, потім він почав спускатися сюди до середини. І було дуже око, ну тобто, от, вії напхати вверху, під низом, такі око я не могла відкрити, і в мене почав зір пропадати. Тобто, все так, знаєте, розпливатися. Я мусила оце око закривати, щоб на тамто бачити. Навіть коли я вам текст писала, знаєте, що я пропаду, то я навіть не могла його написати, тому що на одне око навіть нічого не бачила. Мене це було дуже сильно стривожило, і я поїхала ще до одного лікаря. Це була якраз субота. Бо я думаю, вихідні йдуть, а я не розумію, що робиться, око болить і так далі. Ну, так і щипало, і кололо. Ми поїхали до лікаря. Це було, ми поїхали, були медінститут до чергового лікаря. І подивилися мені око, він виписав мені антибіотик, але виписав такий, знаєте, аугментин. Він є загальний, бо тому що все-таки ми ж не знали, від чого то все йде. Виписав мені ще одні краплі і німесил. Все, я його почала пити, і мені з кожним днем ставало все гірше. Мене почало вже було кровити, що в мене почалося зверху, почало кровитися отут, внизу, знаєте. Все повністю ще гірше розпливатись. І я була, перечекала вихідні, бо я вже навіть то так не пам'ятаю, це так все йшло. Отих протягом 2 тижні, що це був жах. Чого я далі почала звертатися до окулістів? Бо тому що я була вночі просиналася від жахливих болів. Взагалі, друзі, я собі ніколи би не могла представити, що від ока можуть такі бути проблеми. Ладно, там кон'юктивіт, ячмінь, але в мене такі були сильні болі, що я навіть не могла спати вночі. Тобто мене починало боліти отут зверху око, отут во над бровами, потім віддавати сюди віски і от в лоб. І мене отут во повністю все боліло. Воно мене настільки сильно боліло, що просто хотілося, от правда, головою тухтися в стіну, бо така була просто біль сумасшедша. Кололо, і ще так повністю було сильно розпирало. Я на очі не бачила. Зранку просиналася від тої болі, коли просиналася, в мене око було ще більше спухше, і це було жахіття. Мені я пила була Німесил 2 рази в день, 3 рази в день, деколи пила спазмалгон. На мене вже, можна сказати, мої рідні чуть не кричали, казали: Зоряне, не пий, бо тому що желудок спортиш. А в мене ж недавно була виризка. Але я, ну, я не могла просто-напросто не пити. Біль така була сильна, що, ну, це важко просто передати словами. Я ніколи би не могла собі подумати, що біль така може бути. Я потім була, пішла знову, але вже в виниках. В мене, чекайте, коли то було? Чи сьоме, чи восьме. Ну, менчастин, в мене був повторний огляд. І аж тоді, коли я до неї прийшла, і вона побачила, що в мене далі кровить, вона мене відправила в лікарню. Чекайте, Чорнобильська лікарня. Я там перший раз була, поїхала, що там ті Чорнобильські лікарні не була. Мене там прийняло. Мене оглядало, біля мене крутилось 6 чи 7 лікарів. Я не розумію, чому так, бо тому що
Маю на увазі, в мене отутва на двіями вверху, отутва в куті. Така була, як була, вона в мене ще досі є. Гуля, така білого кольору. Чи то для лікарів була рідкість? Може, там вони бачать, там завжди там ячмінь, конюктивіти, це для них типа є норма. А отаке один лікар, другий, четвертий, п'ятий, шостий прийшов. І там вже там прийшла була така старша жіночка і каже: киста. Ну, похоже дуже на кисту, потрібно відправляти на КТ. А це коли було? Це була п'ятниця. І кажуть, зараз на КТ не будуть відправляти, а будуть відправляти з понеділка. Потрібно зараз покапати очі, щоб трохи заспокоїти і робити уколи. Казали, будемо вам робити укол. Око. Не як око, не прям саме око, а там збоку, знаєте. Для мене це так було страшно. Знаєте, мене ще туди ніколи не кололи, і я так боялася, але вам скажу, по правді це взагалі не болить. Взагалі, я навіть того не очікувала, я навіть не відчувала, як мені просто ту голочку пхали. А шприц мені було таки приписали, як колять, ну казки, інсуліновий шприц, що, якщо я не помиляюся. Такий дуже тоненький і малесенький. Я вам скажу, навіть коли колять, беруть з вени кров або в сідницю колять, більше боляче, ніж там. Ну і то все, мені виписали, ті були уколи. Ще три уколи в сідницю, там був і вітаміни, дексаметазон і кальцій, здається, глюконат. І ще дексаметазон мені були кололи в очі. Положили мене були на денний стаціонар. Я просто кожного ранку приїжджала і мене кололи. От вчора був останній укол. Сьогодні я знову маю приїхати, тому що я була, зробила КТ, показатися їй. Ну, потім до КТ ми ще дійдемо. І я на наступний день зранку була, проснулася з температурою. Я вже така була зла, чесне слово вам говорю. Тому що то були, все були, я ночами не спала взагалі. Я просиналася, я могла в ніч спати по 2 години, ходити така сонна взагалі ніяка від тих болів. Організм повністю виснажений, знаєте, ти цілий час біль, і від того виснажується, а ще плюс знеболюючи і то, і сьо. Я ще досі змучена, чесне слово. І потім я була зранку, знаєте, проснулась. У мене піднялася температура, так як я говорю. Вона була невеличка, вона була там 37,3, але мною так ковбасило, таке відчуття, що це було 39. І почала була спина боліти і шлунок боліти. Я зразу подумала, що це є корона, бо тому що болі. Я вже 2 рази була хворіла ковідом, знаєте, і я знаю, які там болі, як спина болить. У мене був тест вдома, і я зранку тест була зробила на ковід, то він був негативний. І потім я зрозуміла, що одне, що це є від того препарату дексаметазон, мене почав шлунок дуже сильно боліти, бо тому що той дексаметазон, він дуже сильно б'є по шлунку. Він там чи роз'їдає, чи ще щось, я не знаю, там, ну, так поганий він на шлунок. А так як в мене недавно була виразка, ну і взагалі проблема зі шлунком, це для мого шлунка було капець. І почало боліти мене сильно, тошнити. Я написала своїй сімейній лікарці, вона виписала мені зразу була таблетки, ті самі, що я пила при виразці, і я їх зараз приймаю, бо живіт дуже сильно болів. Це було щось із чимось. І це капець просто. Око боліло, там болить, спина болить, все болить. Ти просто не знаю, не живеш, а існуєш і ледве дихаєш, бо по-інакшому це не скажеш. Я ще на днях, як була в мами, я була їздила до стоматолога. Нарешті я без маски, зуби в мене на місці, хоч щось добре. І їхала була до мами, верталася додому. Це було жахіття. Їду я, мені різко стало погано, в мене тиск піднявся.
Я ледве зупинила машину, бо тому що мене почали ноги віднімати, я почала падати оморок, я зразу включаю аварійку, і там якраз була зупинка, і зразу завертаюся за ту зупинку. Зупиняюся, добре, що в мене була вода, знаєте, і там, ну, медикаменти, я випила від тиску, і я просто почала відчувати, що все, я падаю в оморок. Я закрила машину, включила на аварійку. Передзвонила до чоловіка і до мами, щоб сказати, що де я знаходжуся, якщо я не буду піднімати трубку, значить я вже, ну просто вирубилася. Як що ти скажеш? Мама почала говорити, каже, визивай швидку. Якраз Діана була біля Спартаку, знаєте, торгового центру неподалік від мене. Вона зразу до мене під'їхала. Швидка так дуже швидко приїхала, десь за 5 хвилин. Перевірили мені були цукор, поміряли мені були тиск. Не знаю, від чого той тиск піднявся. Чи через те, що, знаєте, я така ослаблена, тому що кажу, ну, ночами не сплю. Навіть от зараз навіть ночами не сплю. Я засинаю на 1,5 години, просинаюся, ну там просинаюся вночі біля 1 години, не сплю до 5-ї і за 2 години далі сама стою. Може, сплю вночі від сили 2-3 години. Але мені це здається від того, що організм просто дуже вже сильно виснажений. Тому що я такі болі пережила з тим оком, що, ну, і ще той шлунок, і ще ті, знаєте, знеболюючі, від знеболюючі теж велика слабість буває і від того всього. І мене сон взагалі. Я вже майже до 2 тижнів, до 10 днів взагалі, можна сказати, не сплю. Кожу така, знаєте, як взагалі, можна сказати, як рослина. Навіть по моїх очах видно, як вони світяться. І нібито, знаєте, спати хочу, а лягаю, а заснути взагалі не можу. Взагалі. То що в мене? Що сьогодні? Я сьогодні маю поїхати ще до ортодонта, щоб він мені зробив відбитки, знаєте, і щоб замовити капи, бо мені капи потрібно буде вставляти на ніч. І що ще? І зараз їду до лікарки. Та, до лікарки їду. Ну, тобто, як вона називається, та лікарня? Чорно. Іду в лікарню. Кажу їй тільки те, що вона мені скаже, чи далі капати очі, чи далі не капати. Ну я вам скажу, зараз це вже все ідеально. Ви би мене бачили тиждень часу. Це просто, то був капець. А знаєте, що коли колять біля ока, там, коли вкололи в око, зразу робиться такий пузир, і в тому пузирі є лікарство. І протягом 2 годин той пузир якби спадає. Просто він йде, оце лікарство, що є всередині пузирів, воно так йде по судинах, розпливається, знаєте, і там свою дію якось дає, і таке око напухше. І воно в мене ще було таке кров'янисте. Тут поверху, знаєте, боліло, і ще плюс взагалі такі були в мене гулі під очима, що я не знаю. Я стояла до себе в зеркало, дивилася і думаю, зубей немає, очі напухші. І стою, кажу до своїх, ну реально, я похожа як на якогось алкаша. Тому що по-інакшому це не можна було сказати. Тож якось так. І зато я не з'являлася, знаєте, в Ютубі, бо думаю, перше, не можу знімати. У мене дуже сильна слабість. Я взагалі не в стані було щось знімати, думаю, що я буду показувати, як я їжджу навколо, як я там, а я ще там чуть не кожен день до стоматолога, то колір підібрати до тих зубей, то потім підпиляти, боже, дзвоник туди, потім в ту лікарню, в садок відвези Арсенка, Златуся зараз на Лавандівці, знаєте, бо тому що була Діана, її забрала, і Златуся трохи прихворіла, і вона там залишилася, щоб Арсенка часом не застудити. А Арсенко, пам'ятаєте, він недавно мав запалення вуха. І ми його були там полікували, все, він був пропив антибіотик. Не встигло 3 тижні пройти,
Підходить до мене вночі Арсен з плачем і каже: мама, мене око болить. Я як не підірвалася, о, кажу, око болить, Боже, я про око говорила, і око той, вухо болить. Я як з того ліжка не підірвалася, кажу: Арсенку, як вухо болить? Він каже: мама, мене вушко болить. І його почало вухо боліти це саме праве, там, де та сама є рідина, знаєте. Я зразу, ну, закапала йому вуха, у нього почала підніматися температура, він пішов спати, а потім я поїхала з ним до лікаря. Що вияснилося? В нього знов запалення вуха і гніні соплі. І каже: а коли в дитини почався нежить? Я кажу: ну от іменно вночі, коли почало вухо боліти, воно якось і раптово нежить почався, все так, отак моментально і швидко все разом. А він каже: ні, по носі видно, що в нього нежить вже тиждень-півтора. Я така стою, знаєте, я кажу: ви хочете мені вірити, хочете ні, ну як може бути тиждень-півтора, якщо в нього не ніс був закладений, він ним не шморгав, нічого. Ну, видно, що дитина дихає носом. Він каже: ну, таке буває. І гніні соплі. Що ви думаєте? Дитина 3 тижні тому пила, закінчила антибіотики, лікар знову виписав антибіотики, тому що без антибіотиків ніяк. Тому що в нього запалення знову вуха і гніні соплі. І дитина, от, і вже він виписав йому на 10 днів. І все. І той секторний отит не проходить, запалення вуха. В нього перше запалення вуха як було? Там, може, раз 2 місяці, 3 місяці, а потім там раз в півтора, раз в місяць. І вже отакого раз в 3 тижні, знаєте. І все гірше і гірше. І іменно то саме праве вухо боліве відбите, а в правому є рідина. І ми готуємося до операції. Просто настільки шкода дитину, він настільки мучиться, і просто я вже навіть боюся за його шлунок. Ну, собі просто представте, чуть не кожних 3 тижні пити антибіотики. За тих 4 місяці я не знаю, скільки вже антибіотики, десь 4 чи 5 разів пропив. І просто хочемо, щоб йому видалили ті аденоїди. І лікар ще казав, я не знаю, як воно поправильно називається, в нього в ухах є рідина, і ту рідину треба якби там щось чи проколоти, чи що вона вийшла. Він каже, можна того не робити, типу, просто забрати аденоїди, і можливо воно само якось вийде, а можливо і ні. Але я хочу, щоб йому зразу і забрали аденоїди, і забрали ту рідину. Бо тому що, наприклад, якщо зробиться операція, і та рідина з вуха не вийде, то що виходить? Знов дитині потрібно давати наркоз і знов робити операцію. То ліпше, якщо ми вже робимо зразу, то ми робимо і забираємо ту рідину, і забираємо аденоїди, щоб потім, знаєте, дитину не мучити по 2 рази. Вже як робиться, то зробити все, і вже, як то кажуть, мати честь і спокій. Я бачу, як він вже сам мучиться. І я так, знаєте, переживаю на рахунок його шлунок, щоб, ну, щоб ніяких проблем його не потім не боліли, бо ті антибіотики теж. Я хоч, звичайно, даю там живі бактерії, лінікси, то все. Але коротше, я від того всього в шоці просто-напросто. Тож він зараз допиває антибіотик. Ще 2 дні залишилося. І ми зразу хочемо йти до лікаря, щось говорити, щоб готуватися до операції, щоб часу він там мені за 2-3 тижні я десь не захворів, знаєте, щоб знов не було запалення, щоб знов не давати антибіотик. Там все рівно там як готуватися до операції, потрібно ехо серця зробити, аналізи, дитина повністю має бути здорова. Тож якось так у нас. І все. Боже, я сьогодні спала. Я не знаю, 2 години. Це, напевно, за 3 роки, що я так знімаю, це, напевно, перший раз я так, знаєте, дуже надовго пропала. Ну, але... Ой, хочете мене запитатися, чи я відпочила? Отак від монтажу, можна там сказати, знаєте, бо тому що Ютуб теж багато часу займає. Нічого я не відпочила. Взагалі. Бо тому що... Було погано. Ото мені зараз, знаєте, трохи легше стає. То можна сказати, зараз би було файно брати якийсь таку
малесенький відпочинок на тиждень часу, щоб я вже відпочила, коли здорова, знаєте. Але того я робити не буду. Я, якщо чесно, за вами заскучилася. Знаєте, теж буду знімати. Все-таки відпочину. А той нібито все, що хотіла сказати. Зразу говорю, щоб ви не думали, я не жаліюся. Я просто розповідаю своє життя так, як воно є. От. Якщо хворіємо, то хворіємо. Я, знаєте, не з таких людей, що коли там все погане, то я сміюся, показую, як все добре. Ні, якщо погано, значить я розповідаю. Якщо добре, теж скажу. Скривати, знаєте, нічого не хочу. Це є життя. Раз так, раз так. Тож так там. Йду я наїмся пряників, поки в нас є тривога. Коли ця тривога закінчиться, якщо той міг вилітає, там зліт, то міг. То на годину-півтора. Хоч вчора деякі були по півгодини, чи що, я не знаю. Ладно, до собі зараз чайочок зроблю. Потрібно їхати в лікарню. Коли я до тої лікарні доїду, капець просто. Я на лавандівці. Нарешті заклеїли. Це там молоко вливати. Воно було впало і розбилось. Тепер собі зараз роблю капучино. Там Діана зі Златусею робить домашнє завдання. Так, як воно надягається. Чи то ліпше Діану покликати, що зараз зламаю. А ні. О. І капучино. О, Діана каже, що чайничок дуже класний. Так. Діана витягнула тісто. Буде наполеон робити. Так, Діано? Так, моя кава готова. А на вулиці там така погода, там так вітряно. Капець просто. Там просто голову зносить. Нібито сонечко світить, але і вітер такий холодний. І взагалі холодно на вулиці. Моя капучино. Також трохи цукру додавлю. Діана починає робити наполеон. Я вирішила зазняти рецепт. Тісто Діана купляла була в АТБ. Це листкове, так? Скільки ти збиваєш яєць? 4. 4 яйця. І 60 грам муки. І 60 грам та борошна. Борошна. А чекай, скільки тут тіста є? Ну, там має бути 600 грам. 600 грам, так? 100. Так, 600 грам, 4 яйця. І борошна скільки ти казала? 60. 60. Забагато, так? Так, насипали 300 грам цукру. А тепер потрібно літр, так? Молока. Будемо робити заварний крем. Так, треба перемішувати. Вона там на великий вогонь казала, так? На невеликий. А, на невеликий вогонь ставимо молоко. І тепер засипаємо молоко, цукор і перемішуємо, щоб воно розтопилося. То зразу треба, так, в холодне молоко? Угу. До яєць додаємо борошно і збиваємо.
За бажанням можете додати цукор ванільний сюди до молока. Смачніше буде. Маленькою струйкою треба вливати. Угу. Бо це яйця, щоб вони... Помаленько. То, що Діана збивала борошно з яйцями, вливаємо до молока помалесенько. Тісто Діана поставила в духовку на 200 градусів, на 25 хвилин, так? Так, там, але дивіться по своїй духовці, подивіться по тому. Так, ви там вже дивіться по своїй духовці, бо в кожного все по-різному. Такі кубики. Такі, знаєш, Діана, воно так здалеку виглядає, як білий шоколад. Щось Діана трохи так добре на вусна, Діана трохи борошно додавала, тож ви там теж дивіться, якщо не буде так... Вкуснути, додати борошна, правильно? Я ще дала чайну. Вже інакше вигляд. Так, вже інакше. Чайну ти дав додавала? О, вже яке густеньке. Все-таки та чайна ложка борошна. О, тепер. Молоко, масло 60 грам. 60 грам масла. Додаєте так в самому кінці. Ну, що зараз вистигне, ще добре загусте. Файно є. Так. Закриваємо плівкою. Що тут таке товче? На коридорі там. Можна і то є? На балкон? Чек. Ні, так можна. Так? Я знаю, що хтось навіть прикриває тим, аж до... Опускає, щоб приклеїлось до того. Ага, до маси. Я поняла. Окремо, я не знаю. Я бачила, в рецепті було так. Ага. Як ліпше, я не знаю. І то на скільки часу таке? Так, так. Поки не остине. Так що поки то буде пектись. Ага. То воно, тобто, має холодне бути, або просто... А потім печиво розділяється на три частини і сюди кидається. Просто перемішується і в якусь ємність перекидається, і так воно в холодильник ставиш. Угу. І воно готове. Угу. Але ти, якщо... Бо ти ти мені зазнімеш, бо тут такий почали рецепт робити, до кінця не показали. Я не знаю, хто її розділиться, але воно має розділятися, типу... А, їх потрібно так розділяти, так? Угу. Ну, то й можна, напевно, так. Кожні? Так. Да. Угу. Так, типу, скільки три можна? Ну, типу, має бути на три частини. Ну, по відео так показувала, що мені на три частини прям не виходить. То нічого. Може, комусь вийде. Там десь може щось піти на посипку зверху, знаєш, якщо щось таке, от ківот, наприклад. Ага. Потім зім'яти і зробити зверху, типу, прикрасу. Угу. Ну, отак. Угу. Тут навіть на 4 деякі виходять. Угу. По-різному. Тепер оце листкове тісто ми додаємо до крему і все перемішуємо. І потім викладаємо все в форму. Ось так це відбувається. Просто перемішуєте разом з кремом. Уважно трошки легенько, щоб воно все не потой, не потопхти то все листкове тісто. І можете не поспішати додавати то листкове тісто. От я додала... Спочатку трохи десь половину, потім ще додаю і так перемішую, щоб ваш тортик не був сухим, а соковитим. Ліпше подавати потрошки, а тоді вже будете бачити, скільки додавати того листкового тіста. Я вже перекинула все в форму і буду зараз зверху ось цим посипати. Все, він готовий. Трошки освітлення погане, погано видно, але... Якщо маєте якусь лухину чи полуничку, можете зверху прикрасити, буде файно. Я так думаю, в мене нічого немає, тому він простий. Була я вже в лікарні, побувала я вже в лікарці, що вона мені сказала. Це є все ж таки киста, але киста доброякісна. І зараз вони нічого з нею робити не будуть, будуть наблюдати. Забрали мені ті уколи, той, що кололи були, знаєте, дексаметазон, щоб подивитися, чи ота киста знов не буде набирати. І виписала мені інші краплі на 2 тижні. Я ті краплі буду капати кожен день і потім приїхати на повторний огляд. І потім через 2 тижні взагалі нічого не капати і знов на повторний огляд, щоб просто подивитися, як моє око буде без того препарату, без того дексаметазону.
І, бо тому що, ну то знаєте, препарат він трохи якби покращив, забрав от і крововилив, от та киста трошки вона зменшилась, вона нікуди не пропала, вона є. Але просто подивитися, як буде око з того препарату. Я наказала, якщо воно далі буде набирати, то потрібно буде видаляти, потрібно буде операції і забирати ту кисту. А зараз якось так. Знаєте, нібито я радію, що це доброякісна киста, але я якось думала, що я приїду, мені скажуть, що було просто якесь запалення, що все пройшло. І така трохи, знаєте. Тож, потрібно ще почекати місяць, щоб подивитися, як око буде реагувати без того препарату. Тож, ось так. Якось так я маю надію, ой Боже, Бога впрошу, що лише би не навернулася назад. Вона казала, що, по-перше, що ця киста, вона вже взагалі могла бути в мене дуже давно. Але просто я, наприклад, якимось вірусом перехворіла, або пішло, наприклад, організм якийсь запальний процес, і мені віддало око. Це теж таке могло бути. А вона каже, а може ще таке бути, що це є як одноразка, один. У мене вилізла киста, я один раз перехворіла тим, і все, і воно вже буде, ну тобто вже більше не буде якби появлятися. Тож, коротше. Нема ні початку, ні кінця, взагалі нічого, знаєте. Будемо наблюдати місяць, як буде око реагувати без тих уколів. Ну так то. Сиджу, п'ю, кажу, як запитається. П'ю той чайочок і за годину йду до ортодонта. Ще потрібно мені якісь собі вітаміни купити, щоб трошки той відновити цей організм, тому що я дуже сильно безсилена. Дівко, куди йшла? Вчитися пішла. Тетяна вчиться. Потрібно, не знаю, що купити якийсь комплекс, чи омегу-3, там ще плюс там. Не знаю. Треба взагалі сімейної лікарки запитатися. Та я така взагалі ніяка. Так, ну я до Діани. Подивлюся, що вона там вчиться. Каже, що надоїло вже вчитися, вчитися і вчитися. Але цей рік вже закінчуємо. Ми забрали Арсенка, заїхали на мийку. Зараз помиє машину, попилісосимо, бо це просто капець, що робиться. Всередині. Я ще тут недавно булочку їла, а вона така, знаєте, що? Відкрити? Така, знаєте, слойка. І просто по всьому салоні. Зараз будемо пилісосити. Без мусору звідси забирати. Я вам скажу, машина з білим салоном, з дітьми, це звичайно капець. Це дуже важко. Ми вже навіть думаємо, буде на передній сидіння і на заднім. Купити, знаєте, якийсь такий чохол чи що, бо просто стирається і взагалі. Тож, зараз перше попилісосимо, а потім помиємо. Ця мийка дуже класна, тут зразу от біля госпіталю Бенниківського. Ми завжди сюди їздимо. Привіт! І той, таке небо, дивіться, яке гарне. Коротше, оця рідина, вона просто бомбезна. Я нею мою от салон. Оцю всяку тканину. Там такий був пластилін. Я не знаю, звідки взявся пластилін чорний. І він його відмив. Я от просто пшикаю, знаєте, залишаю на трохи і потім там забираю сухою салфеткою. Там не треба дуже сильно терти. І він взагалі ніяких грузводів не лишає. Ну, взагалі класний. Як закінчиться, ще купимо. Така фірма, якщо комусь цікаво. Зайшла в АТБ, беру хліб, сирочок. Це теж візьму. Мордатик. Я його розчісую. Пальчатик.
Пальчатик, пальчатик, пучу-пучу-пучу. Пучу-пучу-пучу-пу. Друзі, я ще буду закінчувати своє відео. Усім хочу подякувати за вашу турботу, за вашу підтримку, за усі побажання, що ви мені бажали, щоб я поскоріше виздоровіла. Це дуже приємно, і я це дуже ціню. І вам бажаю найміцнішого здоров'ячка. Тож, друзі, скоро зустрінемось. Дякую усім за перегляд і усім па-па!